В обласному військкоматі повідомили про черговий призов. На цей раз офіцерів запасу, які отримали вищу освіту не нижче бакалавра і яким на день відправки не виповнилося 43 роки. Це ті офіцери, які взагалі не служили ні строкову військову службу, ні по контракту, ні по мобілізації, ні разу не служили. Але вони закінчили військову кафедру, отримали вищу освіту, бакалавра як мінімум. Її атестовані, отримали офіцерське звання в запасі. І не проходили військової служби. Ті ж, які проходили військову службу, відповідно, не підлягають призову, звільняються від нього офіцери, рідні яких загинули під час військової служби чи зборів, а відстрочку надаватимуть за сімейними обставинами. Загалом військова служба триватиме 18 місяців, з яких 3 місяці триватимуть відповідні курси. Ці офіцери, які будуть призвані, вони призиваються в військові частини і установи, органи військового управління і не задіюються в районі проведення антитерористичної операції. Київ, Рівне, Дніпропетровськ, Миколаїв, і військові частини забезпечення. В районі проведення антитерористичної операції вони можуть бути направлені тільки за їх згодою після підписання контракту. Також лише за згодою проходитимуть військову службу жінки-офіцери. Що ж до соціальних пільг та гарантій для офіцерів за призовом, то вони будуть аналогічні, як і для кадрових офіцерів за контрактом, кажуть у військкоматі. Абсолютно таке ж саме грошове утримання, безоплатне медичне лікування в військових медичних закладах, отримання путівок в санаторії, на курорти Міністерства оборони України з знижкою 75%. І всі інші соціальні пільги і гарантії, які розповсюджуються на військовослужбовців.